засняв, горит. Хотів отримати багато переглядів, але одержав повістку. СБУ затримало чоловіка, який знімав роботу української ППО під час нічного обстрілу Одеси напередодні. Попри заборону, він одразу ж виклав ці кадри в мережу. Чоловік зафільмував момент вибуху з балкону своєї квартири. На відео він розповідав, де розміщена протиповітряна система в місті, та жалівся, що жодного разу йому не вдавалося зняти ексклюзивні кадри вибухів. Ймовірно, чоловік був в нетверезому стані. Не, там точно краще ПВОшка, все підсвічує, щоб збивати. Блін, чому взривів не слышно ніколи, коли я історію знімаю? Ні одного разу. Тому що ти не в момент знімаєш історію. Так, а в ті момент... О, єсть, блядь, наконец-то! Сюди, о, хорошо пошло. Домой, блядь! Порушником виявився місцевий блогер Олександр Барабаш. Коли ж чоловіка затримали, він визнав, що своїми діями допомагає окупантам і перепросив за свої дії. Пропагандистські канали поширили та репостнули це відео з метою інфоповоду і скривдження правди в погану сторону щодо України. Я в жодному разі не мав цього як намір. Я повністю за Україну і це не було моєю метою. Також чоловік визнав, що його висловлювання були безглуздими. За зйомку роботи ППО та свої коментарі Олександру Барабашу вручили повістку.